Вітаємо! Це Оля. А це Саша. І ми продовжуємо ділитися з вами секретами в сфері будівництва та ремонту. Сьогодні у програмі «Профібуд» ми поговоримо детальніше про двері, що треба знати і на що зважати при їх виборі. Чим ризикуєте, купуючи китайські двері? І чому українські двері не поступаються в якості навіть європейським? Дивимось далі. Вибір дверей таких, і щоб ціна не кусалася, і якісні були часта проблема споживачів, адже ринок послуг рясніє пропозиціями, але не усі виробники можуть запропонувати двері, які б славились народною ціною, при тому мали високу зламостійкість та привабливий зовнішній вигляд і хорошу ізоляцію. Перш ніж зважитися на купівлю нових дверей, варто розуміти, що на ринку або в магазині пропонують три основні варіанти продукції: найдешевші, найпоширеніші і відомі чи не усім сталеві китайські двері, низька вартість яких не завжди гарантує гідну якість. Найчастіше вони порожні всередині, тому і не забезпечують ізоляцію. Виготовляють їх із тонкого листа металу, тому зламостійкість їх воліє бажати кращого. Від того ці двері заслужили нехорошу репутацію і користуються попитом тільки завдяки своїй ціні. А от дорогі елітні дерев'яні двері може дозволити собі не кожен споживач. Втім, незважаючи на зовнішню красу і міцність, вони все ж мають свої недоліки, бо встановивши такі двері на вулиці, ви отримуєте не захист, а проблеми, бо вони можуть вбирати вологу і розбухати. І третій, найбільш прийнятний варіант для будь-якого середньостатистичного українця – це сталеві двері з накладками МДФ українського виробництва. Такі двері набирають все більшої популярності, адже славляться такими перевагами, як демократична ціна у межах від 3000 гривень і вище. Це, погодьтеся, невелика сума, щоб гарантувати безпеку вашого житла. Адже товсте, масивне, важке полотно дверей, яке зовні має міцний лист сталі, просто так не проб'єш або не відігнеш ломом. Етичне декоративне оздоблення дверей з МДФ-панелей, на яких вирізається малюнок, а потім обтягується спеціальною плівкою під колір дерева. Сам малюнок і колір плівки замовник може вибрати з величезного асортименту, який пропонує український виробник. Такі двері на вигляд нічим не поступляться елітним дерев'яним. До того ж, наповнення мінеральною ватою забезпечує високу ізоляцію від сторонніх звуків в під'їзді і зберігає тепло у вашій квартирі. Саме такі вхідні сталеві двері з МДФ-накладками від українського виробника рекомендують професіонали, тому що вони відповідають всім основним вимогам щодо вхідних дверей. Це народна ціна, висока зламостійкість, привабливий зовнішній вигляд і хороша ізоляція. Одним з провідних виробників є українська компанія Abwehr, яка випускає двері різної цінової категорії на будь-який смак. Такі двері можна купити в рівному магазині «Вікна двері» вашої оселі у вулиці Гагаріна, 30. Двері Abwehr – вхідні двері номер один в Україні. До речі, у кінці 18 століття у Франції та Англії був введений податок на вікна і двері, тому найчастіше в приміщенні було лише одне вікно і одні двері, а решта стін були повністю глухими. Саме в ті часи виникли бра – світильники. Вони давали світло там, де це необхідно. А напроти дверей ставили величезні дзеркала, щоб відбивати світло. А от як виглядає будинок, де замість стін дерева або житло верх дном? Дивимося у рубриці «Цікавинки». Нині це нагадує звичайну будівельну конструкцію – купи зацинкованого заліза. А зовні це все обвивають такі ось слабенькі пагінці платана. Поступово вони розростуться, зміцніють і зможуть тримати таке ж навантаження, як і металеві деталі. От тоді їх заберуть, і на місці цього куба буде будинок, стіни якого сформують живі дерева. Треба тільки трохи почекати. Років 15-20, кажуть архітектори. Тим не менше, рослинні технології у будівництві вже намагаються застосовувати. Архітектор Фердінанд Людвіг скріплює пагінці тонким шурупом з нержавіючої сталі. Нині це навряд чи може витримати масу кішки, але пройдуть роки, і гілчаста конструкція, яку формує Фердінанд, зможе витримувати цілі поверхи, наповнені людьми. Несучі стійки по кутках з часом заберуть, отже будинок не треба будувати, його можна виростити. Це основна ідея, яка рухає Фердінандом і його однодумцями. Тож зараз вони ростять павільйон для садової виставки на південному заході Німеччини. Насправді ідея стара, кажуть архітектори, в тій же Індії купа мостів з живих дерев. Дерево, яке використовує Фердінанд – платан, його саджанцями обнесений куб.
Нижній ярус висаджений просто в землю. Верхній підвішений у горщиках з автоматичною системою подачі води. Із часом молоді пагінці зростаються в один стовбур. Тисячі ростків набудуть однорідної структури. Пагінці стягуються за принципом віника і зшивають шурупами. В цих місцях вони і будуть зростатись. З'єднання хрест-навхрест дає міцність конструкції. Всі яруси стануть єдиною дерев'яною стіною. Горщики вже будуть не потрібні, їх заберуть, а корінці відріжуть. Верхні поверхи зможуть обходитись без них, а все будуть живити тільки нижні корінці, ті, що в землі. Років через 20 будинок буде готовий, тож каркас зможуть забрати. Але це приміщення точно не для зимівлі, навіть за мірками теплих європейських зим. Із таких стін, каже архітектор, можна споруджувати міські центри відпочинку, де можна розмістити, наприклад, літнє кафе. Все буде в листі, така собі жива крона, природній захист від сонця і дощу. Її можна буде ще й стригти, надаючи будівлі форми, яка заманеться. А от у цьому будинку можна себе відчути ніби у космосі. Вищий пілотаж налити, наприклад, води. Видумці архітекторів піддаються навіть закони гравітації. Будинок вверх дном – такий собі новаторський архітектурний проект. Можна і так перевертати сталі стереотипи. Будувати почали його з даху, зібрали, як це робиться зазвичай, і уклали з допомогою крана. Потім решту добудували. Йокостер, хазяїн будинку, поставив його біля крупної автомобільної розв'язки. Щось ніби атракціону. Вхід 5 євро через турнікет, чомусь не перевернутий. У кращі дні його будинок відвідують по кілька сотень людей. Ходять по стелі, фотографуються. Стоїть хатинка всього на трьох опорах. Дві з них – пічні труби, третя – край даху. Виглядає не дуже надійно, але по відчуттях конструкція дуже стійка. Скільки простоїть і чи встигне власник повернути свої півмільйона – питання часу. А далі – будівельний ярмарок. Інтер'єр здатний впливати на життя. В бюро інтер'єрного дизайну «Маковський» вам допоможуть втілити ваші побажання в дизайн інтер'єру та екстер'єру. Індивідуальний підхід та різноманітність пропозицій вас приємно здивують. Домовляйтесь про зустріч за телефоном 067 937 44 89. Наші глядачі поділилися досвідом утеплення балкону. Примітно, що працювали над цим двоє дівчат, які спеціально матеріалів не купували, а використовували, що у кого було. Результатом задоволені. Кажуть, в квартирі стало значно тепліше. Якщо вам є, щоб поділитися з нашими глядачами, надсилайте свої фото та відеоматеріали. Найцікавіші ми покажемо в програмі «Профібуд». І до зустрічі вже за тиждень ми обов'язково.